офлайн. У такому режимі планують організувати навчальний рік 2022-2023 у Закарпатті. Аби з 1 вересня учні пішли у школи, уже активно йде підготовка. В деяких навчальних закладах перебувають ще внутрішньопереміщені особи. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб переселити їх в інші місця. І для цього проводяться наради з головами тергромад. Є вже визначені локації, де вони будуть, буде відповідне фінансування, як з територіальних громад, з бюджетів, так і з обласного бюджету, для того, щоб наші гості могли мати відповідні умови проживання. Ще одне нагальне завдання – привести навчальні заклади краю до вимог воєнного стану. Кожна школа буде мати або бомбосховище, або сховище від бомбардування відповідно до вимог, з відповідними показниками, показчиками для діток, і відповідно з ними буде проводитися таке тренування, для того, щоб вони розуміли, коли йде ракетна небезпека або люба інша, щоб вони по вказівці вчителя могли спокійно направлятися саме в ці місця, де безпечно. Окремий напрям – забезпечення питною водою, усім необхідним для перебування у сховищах, а також медикаментами для надання першої допомоги за потреби. З працівниками освітніх закладів буде проведена інформаційна робота, доведені алгоритми поведінки. Якщо деякі школи або навчальні заклади не мають можливості щодо забезпечення безпекою наших діток, то відповідно там будуть вживатися відповідні заходи, а якщо їх не буде, то однозначно ті школи працювати не будуть. Але задача президенту поставлена, я думаю, що ми її виконаємо, і у нас ці школи будуть працювати, і всі дітки від 1 до 11 класу будуть навчатися. Не всі навчальні заклади забезпечені цими бомбосховищами, відповідно, це будуть спеціально облаштовані місця. Ситуацію наразі моніторять, аби зрозуміти потребу у місцях та формувати класи. При необхідності ввести змінний режим роботи чи за можливості задіяти додаткові потужності. Аналогічно працюють із дошкільними закладами, аби їх запустити наповну і створити можливості батькам працювати на перемогу.